Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В цьому огляді хочу вам представити два різновиди турецьких дрібних монет одного номіналу – 50 турецьких курушей різних років чекану, часів нової турецької ліри та турецької ліри. Тож не зволікайте, підписуйтесь на канал та будемо починати. У сучасній Туреччині після грошової реформи 2005 року куруш – це 1/100 турецької ліри. Спочатку куруш – назва срібних європейських монет в Туреччині Османа, пізніше – власна монета, чия вага змінювалась дуже значно. Перший турецький куруш був викарбований в 1687 році в Османській імперії при султані Сулеймані II для заміни європейських монет, що знаходились в обігу. Спочатку це була повноцінна грошова одиниця, проте згодом вміст дорогоцінних металів у ній постійно знижувався, а курс ставав плаваючим, що в умовах панування золотого стандарту було ознакою недовіри. У перехідний період між 1 січня 2005 року та 31 грудня 2008 року друга турецька ліра офіційно називалась в Туреччині новою турецькою лірою. Монети були введені в обіг у 2005 році номіналом 1, 5, 10, 25 та 50 нових або Н курушів і одна нова або Ені ліра. Один новий куруш був викарбований з латуні, а 5, 10 і 25 нових курушів з мідно-нікелевого сплаву, тоді як 50 нових курушів і одна нова турецька ліра біметаличні. На всіх монетах зображені портрети Мустафи Кемаля Ататюрка. Кемаль Ататюрк був турецьким фельдмаршалом, революціонером державним діячем, який був її першим президентом з 1923 року до своєї смерті у 1938 році. Він провів радикальні прогресивні реформи, які перетворили Туреччину на світську індустріальну країну. Ідеологічно секуляріст і націоналіст, його політика та теорія стали відомі як кемалізм. Завдяки своїм військовим та політичним досягненням Ататюрк вважається одним із найважливіших політичних лідерів ХХ століття. З 1 січня 2009 року слово «новий» було виділено з другої турецької ліри, і його офіційна назва в Туреччині знову стала просто – турецькою лірою. Було введено нові монети без слова «ені» номіналом 1, 5, 10, 25 та 50 курушів та 1 ліра. Крім того, внутрішній і зовнішній сплав монет номіналом 50 куруш і 1 ліра були перевернуті. На реверсі обох наших монет, як я вже казав, по центру зображено портрети Мустафи Кемаля Ататюрка. Що дивляться в різні боки. По колу напис турецькою «Туркі кюмхюре ті». Або Турецька Республіка. На аверсі монети 2005 року, періоду другої або нової ліри, зображено номінал монети 50 та назва валюти «Ені куруш» або «Новий куруш» і рік чекану. На аверсі монети 2010 року, періоду турецької ліри, над абрисом Стамбулу розміщено Босфорський міст та номінал монети 50. Нижче назва валюти куруш та рік чекану. Зверху аверсу обох монет викарбовано півмісяць та зірка. Туреччина з моменту виникнення 29 жовтня 1923 року з метрополією Османської імперії до сьогодні не має офіційно затвердженого і прийнятого як один із державних символів офіційного герба або емблеми. Замість нього як емблема або герб фактично використовується зображення півмісяця і п'ятикутної зірки червоного кольору. Стамбул, раніше відомий як Візантія та Константинополь, є найбільш густонаселеним містом у Туреччині та економічним, культурним та історичним центром країни. Стамбул – трансконтинентальне місто Євразії, розташоване між протокою Босфор
який поділяє Європу та Азію між морем Мармурове море та Чорне море. Його торговий та історичний центр розташований на європейській стороні, а близько третини його населення мешкає в передмісті на азіатській стороні Босфору. Із загальним населенням близько 15 мільйонів жителів у своєму мегаполісі Стамбул є одним з найбільших міст світу за чисельністю населення, займаючи 15-те місто у світі та найбільше місто в Європі. Босфорський міст відомий офіційно як міст мучеників 15 липня і неофіційно як перший міст. Є одним з 3 підвісних мостів, що перетинають протоку Босфор у Стамбулі, Туреччині, таким чином з'єднуючи Європу та Азію, поряд з мостом Фатіха Султана Мехмета та мостом Явуза Султан. Міст проходить між Артакей у Європі та Бейлербей в Азії. Обидві монети виконані з біметалу. 50 курушів 2005 року. Центральна частина з мідно-нікелевого цинкового сплаву, зовнішнє кільце з латуні. Маса монети 7 грамів, діаметр 23,85 мм та товщина 1,9 мм. Гурт монети рубчастий. 50 курушів 2010 року. Центральна частина з латуні, а зовнішнє кільце з мідно-нікелево-цинкового сплаву. Маса монети 6,8 грами, діаметр 23,85 мм та товщина 1,9 мм. Гурт монети також рубчастий. Монети Туреччини дуже розповсюджені, і, скоріше за все, ви також часто їх зустрічали. Напишіть в коментарях, можливо, у вас є якась улюблена монета цієї країни. Також не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал та приходьте на нові огляди. До зустрічі!